Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Підняття пенсій, підвищення виплат, операція «Маячок», рейди поліції, закордонні заробітки у пошуках роботи. World of Dance мукачівці запалювали танцями. За минулу добу на Сході окупанти 7 разів порушили режим припинення вогню, при цьому 4 рази застосувавши озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Також російські бойовики обстрілювали наші позиції з озброєння бойової машини піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Внаслідок обстрілів один український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення. Українського політв'язня Павла Гриба, якого звинувачують у схилянні до теракту росіянки Тетяни Єршової, російський суд засудив до 6 років позбавлення волі. Після цього в'язень оголосив голодування. 19-річний на той час Павло Гриб був затриманий 24 серпня 2017 року під час поїздки до Білорусі. Згодом він опинився у слідчому ізоляторі в Краснодарі. У Росії Гриба звинуватили у сприянні терористичній діяльності. Свою вину хлопець заперечує. 30 січня 2019 року голова МЗС України Павло Клімкін заявив, що стан здоров'я українця критичний. До того ж, за час перебування в СІЗО у нього з'явились складні захворювання. Національний банк України ще остаточно не визначився з датою введення 5 та 10 гривневої монети. Про це повідомила прес-служба НБУ. Точну дату Національний банк повідомить громадянам додатково і заздалегідь за кілька місяців до дати їх введення. Нацбанк враховуватиме потреби економіки у цих номіналах та логістичні чинники, зазначила прес-служба. Наразі, за даними прес-служби, також не визначені обсяги перших партій нових монет кожного номіналу для розподілу між банками України. При цьому в НБУ нагадали, що нові обігові монети вартістю 1, 2, 5 та 10 гривень презентовані відповідно до політики оптимізації номінального ряду банкнот та монет України ще минулого року. Ці монети з часом замінять банкноти відповідних номіналів, що зараз перебувають в обігу. Українці зможуть розраховуватися одночасно і новими монетами, і банкнотами відповідних номіналів – необмежений період часу, доки монети поступово не замістять банкноти в обігу. З 1 березня 2019 року пенсіонерам підвищили пенсії. В пенсійному фонді здійснили перерахунок усім категоріям пенсіонерів автоматично, враховуючи розміри мінімальної зарплати та інфляції в Україні. Тож, кому і наскільки підвищили виплати – дивіться у сюжеті. З 1 березня 2019 року пенсіонерам підвищили пенсії. Починаючи з 1 березня, працівники пенсійного фонду здійснили перерахунок і закарпатці вже отримали оновлені виплати. Підняли. А наскільки? А я не знаю. Не тільки пенсію підняли, а й настрій. Коли пенсію піднімають, відповідно і настрій піднімається. Підняли, ну не знаю, чи це довго, чи тільки на один раз. 1000 гривень, а в іншому 200. Підняли, але мало, на 10%. Було по телевізору і в засобах масової інформації, що пенсія буде збільшена на 17%. А коли я перерахувала, то мені 69 гривень не доплатили. Так же точно чоловіку не доплатили. Я маю стаж 48 років і 6 місяців. 262 тисячі пенсіонерів на обліку пенсійного фонду в Закарпатській області, 10 тисяч з половиною силові структури, з них майже 190 тисяч пенсіонерів пенсії підвищили. Від 100 гривень до 400 тисяч у нас 51 364 тисячі, від 400 до 500 – 12 600, від 500 до 700 – 9 760, від 700 до 1000 – 3 179. І понад 1000 отримали десь біля 60 тисяч пенсіонерів. Крім того, 58,5 тисяч закарпатських пенсіонерів отримали першу частину індексації – це по 1205 гривень. Другу частину такого розміру отримують у квітні. Це та категорія людей, які, на жаль, не попали на цей перерахунок. Незалежно від того, що в них велика заробітня. Верніше, великий стаж роботи, але заробітна плата була невеличка, і їх розмір пенсії не був більший, ніж 1669 гривень 20 копійок. Варто додати, якщо після перерахунку підвищення склало менше 100 гривень, таким пенсіонерам збільшили пенсії на 100 гривень. Таких на Закарпатті 51 200. Всі виплати здійснюються з 4 по 25 число. Тобто до 25 березня всі пенсіонери отримують оновлені виплати. Хочу ще обрадувати тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію у 18-му році і січень-лютий 19 року. Так же само, маючи стаж роботи, який необхідний 30-35 років, і заробітна плата, і їх пенсія була менша, ніж 1669 гривень, або більше, ми так же само сьогодні, скажімо так, в терміновому порядку, робили їм
доплати 1200 гривень. Такі доплати до кінця березня отримують ще 1100 пенсіонерів краю. На Ужгорщині затримали нелегалів з Туреччини. Прикордонники Чопського загону зупинили неподалік села Оноківці групу невідомих, що намагалися дістатися сусідньої Словаччини в обхід пунктів пропуску. Прикордонники помітили, як двоє чоловіків азіатської зовнішності подолали загороджувальний паркан та наближаються до сигналізаційного комплексу. Чужинців затримали. Вони виявилися громадянами Туреччини та мали при собі закордонні паспорти. Після з'ясування усіх обставин їх притягнуть до відповідальності за незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. На Закарпатті виявили вже півсотні мігрантів-порушників. В Головному управлінні міграційної служби Закарпаття відбулася нарада з питань протидії нелегальній міграції. Основна тема – практичні моменти проведення цільових профілактичних заходів під умовною назвою «Мігрант», які стартували з 1 березня. За перший етап операції «Мігрант» до адміністративної відповідальності вже було притягнуто 46 порушників міграційного законодавства. Накладено штрафів на майже 50 тисяч гривень. Стосовно 9 іноземних громадян прийнято рішення про примусове повернення до країни походження. Українець намагався провести у паливному баку мікроавтобуса через кордон чималу партію цигарок. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» правоохоронці виявили спеціально облаштоване сховище. У ньому 32-річний українець намагався поза прикордонним митним контролем вивезти з країн Європи чималу партію цигарок. З цією метою у паливному баку транспортного засобу було вирізано отвір, де прихований контрабандою тютюн. Прикордонникам довелось демонтувати паливний бак, щоб отримати доступ до сховища, у якому виявили 430 пачок цигарок. Тож замість очікуваного заробітку наш співвітчизник зазнав збитків на загальну суму майже 300 тисяч гривень. Правоохоронці розпочали слідство за фактом дорожньо-транспортної пригоди у Виноградові, внаслідок якої постраждав підліток. 21 березня близько 8-ї поліцейські отримали повідомлення про ДТП по вулиці Копанська у Виноградові. Аварія сталася за участі мотоцикліста та велосипедиста. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 46-річний водій мотоциклу, що рухався по вулиці Копанській, наїхав на велосипедиста, який зненацька виїхав на його смугу руху. Внаслідок ДТП постраждав 15-річний власник велосипеду. Постраждалого доправили до місцевої лікарні. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Спецоперацію «Маячок» провели в Ужгороді правоохоронці. Цього разу співпрацювали з каретою екстреної швидкої допомоги, аби перевірити, чи дотримуються водії правил дорожнього руху і пропускають кортеж з увімкненими сигнальними маячками та сиреною. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті. Карета екстреної швидкої попереду, патрульна поліцейська машина за нею, вімкнені сигнальні сирени та маячки, швидкість до сотні кілометрів за годину. Так провели спецоперацію «Маячок» в Ужгороді. Подібні рейди влаштовують, аби перевірити, чи дотримуються правил дорожнього руху водії та чи свідомо ставляться до ситуацій, коли швидка чи інші оперативні служби поспішають на виклик. Цього разу жодного порушника не виявили. Стаж у мене із 98-го року, на швидкі я працюю з 2002-го року. За сутку, дивіться, 6-7 десь може бути днем, ночі 4-5, 12-13, коли як. Якщо навіть звідси доїхати до бару, можна за 8-9 хвилин спокійно, за 7, коли як. Такий нічний час проще, бо машин мало, а час і пік то трошки більше займає часу. Ну, ви самі бачили, що більш-менш нормально пускають. Я би не сказав, що я би сказав 95, навіть більше пускають. Ну, є випадки, звісно, що десь хтось задивиться, музику включить, не подивиться. Ну, а так більше випадків пускають. Такі спецоперації мають на меті привчити водіїв не порушувати правила дорожнього руху, зокрема, пункт 3.2. Далі пряма мова. У разі, якщо рухається спецтранспорт з увімкненим проблисковим маячком синього або червоного кольорів та звукової сигналізації, водії повинні прийняти вправу і зупинитися і не заважати його проїзду. За порушення цього пункту правил дорожнього руху передбачена і відповідальність. За частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме штраф у розмірі 510 гривень. Якщо робити висновки про проведення сьогодні операції, в принципі, ми бачимо, що водії були свідомі, трошки губилися пішоходи, але, на щастя, ніхто не заважав і швидка проїхала нормально. Минулого разу, 1 жовтня 2018 року, спецоперацію «Маячок» поліціянти проводили спільно з рятувальниками. Порушників правил руху тоді теж не виявили. Подібні рейди практикують з різними оперативними службами 2-3 рази на рік. Вочевидь, сенс у них є.
510 гривень за дитину без автокрісла. В Верховну Раду подали нові штрафи за порушення на дорогах. Нагадуємо, дітей віком до 12 років з ростом до 145 см заборонено перевозити у машині без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. У пояснювальній записці законопроекту йдеться, відсутність штрафу за це правопорушення створює у суспільстві уявлення, що порушення цих норм є чимось дріб'язковим та несуттєвим, тож призводить до масового ігнорування встановлених правил перевезення дітей, особливо до ігнорування в користуванні автокріслами, хоча наслідком може стати загибель дитини. В Україні планують ввести шумову розмітку трас. У нових державних будівельних нормах щодо проєктування доріг пропонується передбачити на дорогах першої та другої категорії влаштування фрезерованих шумових смуг. Про це йдеться на сайті Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Вперше шумові смуги з'явились в США в середині 50-х років минулого століття. Такі шумові розмітки, окрім США, також широко застосовуються у Німеччині, Канаді, Фінляндії, Данії, Швеції та Норвегії. Та у багатьох з цих країн є обов'язковими під час проєктування нових доріг. На цьому наголосив заступник міністра регіонального розвитку. Застосування шумових смуг дозволяє досягти значного зниження рівня аварійності на дорогах щонайменше удвічі. Служба автомобільних доріг продовжує ремонти малих мостів на автодорогах державного значення в межах Закарпатської області. Зараз тривають роботи на міжнародній трасі М-23. Берегу, Винограді, Велика Копаня. Ремонтники відновлюють 4 малі мости у селах Букове, Теплиця, Вилок та Велика Копаня Виноградівського району, паралельно вкладаючи суцільний шар асфальту на під'їздах. Про загальний стан малих мостів, які не ремонтували з часу їх будівництва, свідчить такий факт. У селі Велика Копаня бетонне покриття мосту за кілька десятків років експлуатації періодичного відновлення дороги опинилося на 1,5 метра нижче від дорожнього покриття. Після ремонтних робіт мости зможуть витримувати навантаження великогабаритних фур, які цілий рік інтенсивно рухаються цією міжнародною трасою. Наталія Гарцеванішвілі виграла конкурс на посаду директора Мукачівської ЦРЛ. Про це 20 березня було зазначено на засіданні комісії з проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Мукачівська центральна районна лікарня». Як зазначає Мукачівська міська рада, комісія відправить подання до відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Мукачівської міськради для призначення переможця конкурсу та укладення контракту. Без заробітків не прожити. На Закарпатті майже в кожному селі вистачає заробітчан. У пошуках гідної зарплати за кордон їдуть люди навіть з вищою освітою. Тема продовжить Ірина Грабко. Пан Василь вже декілька разів був на заробітках. При цьому спробувати кращої долі на чужині довелося після 50 років. В Білорусі я робив там теж на стройці, шикатурили. Тоже непогано. 2 роки тому. А цього року був у Чехах. Чекав документи теж. Наразі чоловік збирається їхати до Польщі. Каже, коли вчився та отримував освіту, сподівався все ж, як і більшість, працювати на благо рідної країни. Я робив головним зоотехніком. Я кінчав сільхозінститут. Колгоспів нема. Зооветеринарний Кам'янець-Подільський. Та я робив у колгоспах. 1 травня в Вільниці. Тут я робив, тут поділили, були Боржава, Світанок і Дружба. Худоби нема, продали худобу. По спеціальності на стройку ся бери, базір, строїть. У малій та великій Ростоці та селі Дубрівка таких, як пан Василь, чимало. Та ситуація не критична, каже дубрівський сільський голова. Заняття в цих селах знайти можна. У нас село, у нас 3 села – Дубрівка, Мала Ростока і Велика. У нас аграрні села. У нас вирощують ранні овочі, люди вирощують розсаду ранню. Бачите, навіть на порту сільської ради знаходяться люди своє земельні ділянки, тут у них парники і вони відповідно тим займаються. Вирощує різні овочі і ось цей чоловік. Сімейний бізнес вже давно налагоджений, каже пан Василь. Вистачає і на продаж, і для себе. Садимо капусту, садимо все, потрошки, помаленьку усього садимо. Садимо капусту, будемо садити, завтра будемо висаджувати капусту вже вдома.
Жінка, син молодий, жінка вдома, вона домохозяйка, бо жінка не може вже знайти у 53 роки роботу для себе, ну, на всьому більшість на базар, на ринок, до Мукачева. Вивозимо там, йдуть заготовачі та купляють, вивозять за туди десь у Львівщину, десь кудись туди на ті села. А ми так трудимося потихеньку, та й все, як бачите. Садимо. Зараз чоловік на пенсії, та за все життя жодного разу не був на заробітках. У житті ніколи я не був. Я все я тут працював, пропрацював механізатором 37 років. Вийшов на пенсію, тепер працюю охоронником у школі. Ну, то думаю, далі буду продовжувати. На заробітки я не ходив. Не за границю, воно мене правда туди не тяне, не знаю, що там доброго є. Олександр Горін каже, статистика і справді вказує на те, що іршавчани виїжджають на заробітки, а от підприємства хоч і є, та вони платять відносно небагато. Вакансії є. Вот. Да, заработная плата, то есть где-то от 6,5 до 9 тысяч гривен, в принципе, да, то есть как бы такие заработные платы тоже у нас, скорее, существуют. Вот. Но, на жаль, да, на сегодняшний день, то есть, в принципе, люди все-таки едут, которые за границу, они отримают, скажем так, наверное, где-то порядка 25-30 тысяч гривен, да, то есть, да, там какие-то расходы есть, естественно, да, на проживание, надо на дорожные, да, то есть домой они все равно привозят, наверное, там 15-18 тысяч гривен, 20, я думаю, все равно чистыми деньгами получается. Та в районі намагаються попередити масову міграцію заробітчан, відповідно створюють нові робочі місця. В 2018 году у нас конкретно в Вишавском районе открылся цегольный завод в Ордановская сельская рада, то есть была инициатором и все. То есть на сегодняшний день я знаю, что такой завод есть, он працюет, и рабочие места там тоже, как говорится, створены, и они есть. Тем более мы при створении рабочих мест, я как глава администрации безусловно заинтересован, потому что это подоходный налог, который ложится нам же в бюджет. Что такое подоходный налог? Это опять же гроши, которые в нас в бюджеті, де ми потім їх можемо тратити на відновлення, скажімо так, інфраструктури нашого того ж району. Перемишль – одне з туристичних містечок Підкарпатського воєводства на кордоні з Україною, друге після Кракова найстаріше місто Польщі. Його відвідали в рамках обміну досвідом закарпатські журналісти. Місто цікаве музеями, пам'ятками архітектури, історичними будівлями. Що вдалося побачити у Перемишлі, моїм колегам дивіться у сюжеті. Музей люльок і дзвонів у годинниковій вежі у самому серці польського містечка Перемишль – туристична родзинка Підкарпатського воєводства. Тут представлені понад 70 дзвонів – церковних, корабельних, різної доби, починаючи із 17 століття, розмірів оздоби та сплаву. Дзвон повстав, мусимо найперше улепити рдзень. Спочатку треба сформувати стержень, який роблять з глини з додаванням кінського гною. Коли стержень вже сформований, використовуємо зразок для відливання форми, який нагрівають. А потім поміщають у спеціальну вириту яму землі, де дзвін стигне 30 днів. Дерев'яні фарфорові глиняні з морської піни кукурудзяного стебла. 26 тисяч люльок у музеї. Перемишль називають столицею люльок, адже місцеві майстри виготовляють їх починаючи із 18 століття і дотепер. Зараз у Польщі 7 майстерень люльок і всі вони у Перемишлі. Найбільший розквіт виробництва люльок в Перемишлі припадає на початок 20 століття, коли приїжджає до Перемишля чех за походженням Вінсент Слободай, вчить тут місцевих ремісників виготовляти люльки. Найбільших ремісників власне з Перемишля. 198 сходів – це приблизно 8 поверхів. І ось така панорама другого найстаршого після Кракова міста відкривається із годинникової вежі. Тут на відносно невеликій території розміщені храми усіх релігійних конфесій. Ось це греко-католицький собор, до прикладу, унікальний завдяки іконі П'ятидесятниці та іконостасу. Варто додати, у центрі Перемишля з 1918 року функціонує будинок українців, так званий Український народний дім. Сам будинок є 19-вічний. Сама будівля 19 століття містить елементи башти, церковні купола. Довгий час тут був ресторан. У 2008 році його передали українській громаді. Зараз будівлю реставрують. Ніяка реставрація. Перемишль цікавий також історичною спадщиною всього Підкарпатського воєводства. Тут збереглося багато пам'яток старовини. Перемишль є унікальним місцем на мапі
цілої Польщі. Перемишль – це унікальне місто на карті Польщі. І не тільки, адже це одне з найважливіших історичних місць Польщі. У літописах перша згадка про нього понад 1000 років тому. Це одне з найстарших міст, тут дуже багато історичних пам'яток всього Підкарпатського воєводства, зосереджених на одній території. Це і площа Ринок, кам'яний замок, збудований за часів нашого короля Казиміра Великого. Також фортифікаційна споруда, збудована за часів Австро-Угорщини у період Першої світової війни. Замок, який застав вибудований через... Перемишль вважається однією з туристичних родзинок не тільки Підкарпатського воєводства, а й Польщі загалом. World of Dance – один з наймасштабніших телевізійних проєктів світу. Цього року у Львові проходив відбір на світовий фінал цього конкурсу. Тут зібралися учасники з України, Білорусі, Польщі та інших країн. Представити свій танець мали змогу і вихованці Мукачівської студії Artline. Більше розкажуть мої колеги. Цього року вперше в Україні відбувся відбір на світовий фінал конкурсу World of Dance, який проходитиме в США. Щоб потрапити на цей відбір, командам необхідно було надіслати відео свого танцю на офіційну сторінку конкурсу. І мукачівцям-вихованцям студії танцю Artline вдалося потрапити на конкурс у Львові. Ми вже пройшли відбір, ми вислали відео і так далі. Нас відібрали туди, це серед 24 танцювальних номерів в Україні. Я рахую, це надзвичайно хороший результат. Ми вже восени знали і розуміли, що це шоу світового масштабу, і ми маємо там бути. І почали одразу ж потроху готуватись. Шоу світового масштабу, я би так сказала, тому що в журі було 12 членів журі зовсім з різних країн. Іспанія, Італія, Польща. Багато-багато їх там було. У своєму танці учасники з Мукачева поєднали кілька стилів музичних композицій, додали драйву, енергії та виклалися наповну. Бувало так, що вже коли ти тренуєшся день в день, і вже ідеї почали одні, потім мені це недобре, почали їх змінювати. Ми самостійно робили музику, абсолютно різали, нарізки робили, складали, тобто це теж зайняло багато часу. Вийшло те, що вийшло. Готувалися до виступу не один місяць, тренування проходили навіть на вихідних. Взагалі ми дуже маємо такі насичені тренування, адже щоб підготуватися до такого конкурсу, на якому ми були, то потрібно було тренуватися кожен день. І ми тренувалися не тільки годину або годину з половиною. Це займало навіть 2 години, і бувало, що займало і 2,5. І кожне тренування ми просто виходили всі з залу такі, що не можна було взагалі класти якісь інші додаткові або ще щось. Тому що ми просто всі наші сили вклали в цей танець, і ми дуже щасливі, що взагалі потрапили на такий конкурс. Та, як кажуть самі юні танцівниці, це було того варте. Конкурс був дуже серйозним і емоції були нереальні. Дійсно, було дуже важко, коли ми побачили, яка серйозна конкуренція, що потрібно буде дуже старатися, але я думаю, у нас вийшло, ми представили нормальний рівень і показали, на що ми здатні. Звісно, було дуже багато страху, ми дуже всі переживали, але коли ми вийшли вже на сцену, то цей весь страх, він пішов у танець, і все було дуже класно. Після повернення додому керівники студії та самі вихованці проаналізували свій виступ, дослухались до думок журі, і вже наступного року студія Artline планує знову взяти участь у відборі на World of Dance. На другий рік також буде World of Dance, і ми будемо знати, що нам потрібно вже починати готуватися, ми побачили, в якому направленні, може, десь нам треба поміняти щось. Ну, тобто ми висновки зробили, ми задоволені. Танцюємо душею, відкриваємо кінця! Танці – наше серце, Artline – наша сім'я! У рамках 80-річчя Карпатської України у Хустській міській картинній галереї відкрили фотовиставку унікальних світлин, на яких закарбовані миті святкувань за останні майже 30 років. Автор сотні тематичних фотографій – хустянин Василь Деяк, спортсмен, журналіст та фотограф. Що можна побачити на його роботах, дивіться у сюжеті.
Посадовці, військові, митці, журналісти, духовенство. На світлинах зображені люди різних професій та вподобань. Однак їх об'єднує одне – святкування 15 березня. Дня проголошення незалежності Карпатської України та вшанування героїв, що за цю ідею трагічно загинули. Саме вони, нащадки тих подій, стали головними героями фотовиставки, презентованої у Хусті, присвяченої 80-й річниці Карпато-Української держави. Автор сотні тематичних фотографій Василь Деяк – спортсмен, журналіст та фотограф. Тут не всі роботи є виставлені. Там є люди офіційні, а є, я пам'ятаю, жіночка, як самолила за тих об'єднаних, маленька дівчинка або цей хлопчик. Йому, навірно, років 20 тепер. Свій ексклюзивний вернісаж автор розділив на три частини. В першому виставковому залі можна побачити лауреатів фестивалю конкурсу стрілецької пісні «Красне поле» за всі 9 років існування фесту. До слова, цьогоріч відбувся вже 10-й. У другому залі представлені фотороботи, які відзняті безпосередньо на Красному полі. Полі бою січовиків іде, в принципі, щороку й проводиться мітинг реквієм, знак їх пам'яті та пошани. Однак і це ще не все. Представні роботи в філателії. І я около 40 років десь так колекціонірую роботи марки з 39-го року, з конверти. Дивіться, на цій відкритці ще Волошин написано «Екселенс, прем'єр-міністр». Ці конверти були, давалися делегатам першого сойму. Я лиш тепер у неділю дістав цю відкритку Ясінянська церква. Значить, у 28-му році Чехословакія випустила декілька марок. І цю марку використали відкритку для цієї марки 28-му року. Значить, я зробив аналіз, що з цієї марки лиш другий фон, розумієте, в 39-му році написано «Карпатська країна 15.03.39 року». На виставці представлена й копія особової справи президента Карпатської України Августина Волошина і чимало офіційних документів тих часів. Щодо автора, то йому сьомий десяток. Він має вищу спортивну освіту, здобув чимало висот, суддя міжнародної категорії, фахівець з важкої атлетики, тренер, майстер спорту. І от уже 35 років очолює Хуську районну ДЮСШ. Також пан Василь – член Національної спілки журналістів та досі фотокореспондент у місцевій газеті. Потім я почав уникати, звучати, як це були, розумієте, хлопчики молоді йшли проти регулярної армії, плохо вооружені. Для мене то було, я сам бувший воєнний, 69-71, я в Чехословакії був, де я пройшов, як вам казати, я розумію, як проти регулярної армії воювати. Над 40 років Василь Деяк – фотограф та колекціонер світлин, зроблених власноруч. Завдяки чомусь створив персональну виставку, яка, до речі, діятиме у Хуській міській картинній галереї впродовж березня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. У пошуках роботи, вакансії в центрі зайнятості, відновлення автошляхів приступили до робіт. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.